Ти з цього податку, з 18%, на свій розсуд маєш право. А, да, я зрозуміла, зрозуміла, да. Це так працює практично всюди. Перерахувати кудись. Або на ГОшку, ага, якою ти довіряєш, от, або на політичну партію. Угу. А політична партія на медіа? Політична партія – все, що на хочеш. На розвиток політичної партії. Ну, присутність медіа – це розвиток політичної партії? Ага. Ні, ми не будемо давати можливість медіа існувати за рахунок просто створення політичних сил. Це різні персонали. Тому що крім державного фінансування, да, крім фінансування за рахунок платників податків, це які отримують 2% на виборах, будь-яка партія може залучити собі гроші. Будь-яка партія через своїх прихильників може залучати гроші. За ця кампанія вдарила мене мордою асфальт. Ну, я би не сказав, щоб так дуже. Ну, Анатолія Степановича, можливо, по вас я ще так не бачив чорного піару. Не про те, що мордою об асфальт. Мордою об асфальт мене вдарила, в принципі, ціни і ціна за всю виборчу кампанію. Було дуже добре. Я абсолютно чітко розумію, що ці молоді партії, дій з нами, там Демальянс, в них немає шансів ні на що. Починаємо. Починаємо. Увага, починаємо. Вітаю. Це програма «В полі азарту». Гості нашої студії, два гості нашої студії, народні депутати України, команда Гриценка, Віктор Чумак і Світлана Заліщук. Отже, вітаю в нашій студії. Доброго дня. У розпалі передвиборна кампанія. Напевно, ніколи ще не було такої кількості кандидатів в президенти, як таких. 44 кандидати зареєструвала Центральна виборча комісія. Чому нема 45-го, наприклад, чи пана Віктора, чи Світлани? З кого почнемо? Світлана скаже, чому вона не пішла? Чи я розкажу, якщо він давайте не дійшов? Як бажаєте. Я не планувала. Якщо і не дійшов. Ну, ви колись декларували, зокрема. Да, абсолютно точно, але я декларував дві речі. Да? По-перше, я декларував, що я збираюся йти і буду балотуватися на президента, а потім я декларував іншу річ. Я просто сказав, що якщо я побачив, що це немає жодної перспективи виграшу, да? От мій похід і перед початком виборчої кампанії я не буду бачити жодної перспективи виграти ці вибори, я підтримую найбільш рейтингового кандидата, який є в демократичному таборі. Віктор Васильович Чумак, народний депутат України. З 90-х років працював на керівних посадах у Державній прикордонній службі та Збройних силах, ще Радянського Союзу. З 2010-го став директором Українського інституту публічної політики. Також виконував обов'язки директора Департаменту політичного аналізу та безпеки Міжнародного центру перспективних досліджень. У 2012-му став народним депутатом 7-го скликання. 2015-го був призначений членом Національного агентства з питань запобігання корупції. 2017-го став лідером громадської спілки «Громадянський рух «Хвиля». Через рік очолив передвиборчий штаб лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Це дуже невелика кількість кандидатів, які вважаю демократами. Це там от Андрій Садовий, це Анатолій Гриценка. Кого там ще я можу так з натяжкою туди додати? Сьогодні там Ігор Смішко чомусь з'явився, хоча це для мене там роман безсмертний. Напевно, чотири цих там ці людини, які я б міг підтримувати. Але підтримувати, знову ж таки, що є величезна спокуса розтягувати всім голоси і бігати кожен зі своєю маленькою булавою, але підтримувати потрібно одного, хто може забезпечити перемогу. Не потрібно в політиці гратися в процеси. В політиці потрібно гратися в результати. Або грати на результат. Тому що для того, щоб змінити країну, якщо ви маєте ціль своє місце в політиці забезпечити, можна і погратися в процес. Якщо у вас є мета змінити країну, то мета країни змінюється тільки через повноваження, тільки через владу, тільки через можливості. Тому треба йти і брати владу. Тому я підтримав Анатолія Степановича Гриценка. Для мене це був вибір, який чому я... саме Гриценко, зокрема? Задекларувала досить давно. Я розглядала три кандидати, можливо, як багато інших людей. Для мене це було Вакарчук, Гриценко і Садовий. Я вважала, що ми повинні обрати серед цих.
Світлана Петрівна Заліщук – народний депутат України. З 2000 року працювала у сфері журналістики. У червні 2005-го обійняла посаду прес-секретаря віце-прем'єр-міністра України. Через рік стала головою медіапростору Департаменту інформаційно-аналітичної роботи секретаріату президента України. Згодом стала заступником начальника штабу радника президента з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. У 2012-му була ініціатором одного з телепроєктів, присвячених парламентським виборам в Україні. В той же час була активісткою геофундація «Суспільність» та керівником проєктів асоціації «Спільний простір». У 2010-му заснувала журналістський рух «Стоп цензурі». Ще за рік стала координатором руху «Чесно». 2014-го виступила співзасновницею ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Трьох одного. Вакарчук не пішов. І тому сьогодні я вибирала між Гриценком і Садовим. В Гриценка є більше шансів сьогодні об'єктивно, з точки зору соціологічного дослідження, виграти ці вибори. Тому я вважаю, що це правильна інвестиція, яка не згорить на цих виборах. Ще одне додам, що питання не в обличчях, а питання в... Для мене знаменником цього вибору це була спроможність побороти конкретно корупцію просто в країні. Я вважала, що серед в цьому колі є три людини, які здатні задекларували це, і які здатні це зробити. Тому що, з моєї точки зору, це найбільша проблема, яка є для президента, для наступної влади, для вирішення. Якщо ми залишимося з цими судами, з таким же тиском на НАБУ, з таким же НАЗК, який абсолютно нульовим, з такою ж прокуратурою, я вважаю, що наша ріст економіки в межах 2% просто залишить нам можливість доганяти там Польщу 50 років, Німеччину 100 років. Мені б хотілося пожити трошки в іншій країні ще за свого життя. Бачите, можна я додам? Будь ласка. Я просто, знаєте, що хочу сказати, що ситуація, що ми з Світою, ну там, не погоджуючи, але ми шукаємо просто-напросто команду або створюємо команду і беремо участь в створенні команди, яка крім хороших правил, стандартів, там, інституцій, повинна мати головне для політики, для того, щоб проводити зміни. Це те, що називається політична воля, розумієте? Без політичної волі ніяких змін не проводиться. Без політичної волі ми можемо говорити про 144 реформи, 248, там, я не знаю, 542, але жодна реформа не буде, це буде просто-напросто імітація, коли політики не хочуть змінювати країну, але тільки про це говорять. А що таке хочуть або не хочуть? Я вам дуже просто це скажу. Хочуть і не хочуть, це коли політик декларує і виконує всього два принципи в своїй діяльності. Два, не 42 і не 144, а два, верховенство права, раз, коли він декларує цей принцип і виконує, що і право, і закон є найвищою цінністю, яку він буде виконувати, це перше, а друге, це невідворотність покарання. Коли його команда, не його команда, неважливо хто, але хто той, хто порушив закон, або той, хто здійснив будь-яке порушення, відповідає відповідно до міри своєї вини. От коли це працює, тоді є політична воля. Я точно знаю, що в цій команді є такі політики. Я точно знаю, що я на цьому стою. Я точно знаю, що Свята така. Я точно знаю, що такі Гриценки, такі політики разом з ним. Але я точно знаю, що такі політики абсолютно в іншому таборі. І тому я тут, а не там. Цікава думка, в принципі. Ну, колись свого часу Анатолій Степанович Гриценко якраз пропонував об'єднатися і Андрію Івановичу Садовому, і до Вакарчука таке було заклик. Ми зараз пропонуємо, навіть отут, з вашого телебачення. Андрій Іванович, ми вас чекаємо з розпростертими обіймами. Тобто відкриті двері, по суті. Ну, насправді, можна я скажу? Наскільки воно буде реально? Я, чесно кажучи, не дуже вірю в такі публічні заклики. Чому? Тому що, можливо, вони навіть не дуже приємними можуть здаватися. Да? В кандидаті є своя там гідність, є своя позиція і так далі. Але я скажу, як виборець зараз. Я не планувала йти на ці президентські вибори. Я як виборець і як політик відверто і публічно заявила, що я готова підтримати ту команду, яка сьогодні запропонує якусь унікальну пропозицію в цьому суспільстві. І я вважаю, що таке об'єднання – це унікальна пропозиція. Тому що я знаю, що коли ми йшли кількома колонами, ми проводили Януковича в 2010 році. Коли ми, в нас були вибори мера Києва, ми двічі приводили Леоніда Черновецького на цю посаду через те, що демократи йшли кількома колонами. І я знаю, що коли проєвропейські демократичні сили через в силу різних причин діляться на різні табори, ми отримуємо
таку ситуацію, такий результат. Тому для мене це надцінність зараз, можливо, винести за дужки якісь позиції там до гуманітарної політики, якісь різне бачення, навіть, не знаю, ринку землі чи інших питань. У вас є дискусії в вашій команді? І сформувати одну позицію, яка буде, перше, це безпека для країни, а друге, це антикорупційна політика. Я вважаю, що команда Гриценка, команда Садового сьогодні найбільше відповідають очікуванням цих людей. І тому сьогодні важливо і ще на президентських, і до парламентських виборів сформувати таку пропозицію людям. І люди, я переконана, оцінять це. І тих 30%, які сьогодні вагаються і не знають, за кого віддати голос, для них це буде унікальним сигналом, що сили, які здатні поставити себе, якесь я своє, на другий план і оці очікування людей виправдати, я переконана, що вони віддадуть голос за них. Ну, ви почали про антикорупційну структуру. Ну, у нас ж стільки органів антикорупційних. НАБУ, НАЗК, антикорупційний суд майже створений. Чи не створений? Це до Чумака, його відповідальність. Я не знаю, така кількість, що на пальцях не порахуєш. Я пишаюся тим, що я був причетний до створення всього нового антикорупційного законодавства України. В моєму кабінеті народжувалися закони про Національне антикорупційне бюро, і про запобігання корупції, і про доступ до публічних фінансів, і про відкриття реєстру нерухомості, власності і таке інше. Тобто я цим пишаюся. Це пам'ятник, який вже є при житті. Слава Богу. Тепер треба його просто бронзою покрити, розумієте? А як його покрити бронзою? Я просто вам просто розкажу про те, що ми з вами знову ж таки говорили, що ми створили всього дві нових структури – НАБУ і НАЗК. Все інше – це трансформація або виділення із існуючих структур спеціалізації. Із прокуратури виділили частинку прокуратури і сказали, ця частинка прокуратури буде займатися спеціально антикорупційною, стане спеціально антикорупційною. Так звана САП. Але це ж прокуратура. Вона ж не помінялася функції. Вона просто-напросто підслідність і процесуальне керівництво відповідними справами, які стосуються корупції вищих посадових осіб. І все. А все іншим займається якраз. Із судів загальної юрисдикції, із взагалі в судовій ланки, ми просто-напросто зробили спеціалізацію, зробили як окремий спеціалізований антикорупційний суд. Ну, хтось каже, що якщо є антикорупційний суд, значить решта всі корупційні. Так? Ні, ну це просто-напросто розуміється, це маніпуляція назвами, маніпуляція словами, можна слова ганяти як завгодно. Коли він запрацює? Коли ви ця структура запрацює? Я думаю, що це ще одна фішечка, про яку ми не знаємо у діючого президента. Ну, наприклад, на сьогоднішній день вже проходить практично фінальна стадія призначення суддів, да, які пройшли там сито відбору. До речі, оця комісія міжнародних, Рада міжнародних експертів і громадські, там, і громадські, які беруть участь в цьому призначенні, вони спрацювали на цей раз. Вони на цей раз працювали, і тут в мене з'явилася така надія, що цей механізм може бути ефективний, тому що всю судову гілку влади побудували виключно під Петра Олексійовича Порошенка. З його волі доброї, з його там благословення, під його майбутнє, під майбутнє Березенка, Кананенка і всіх інших, які там біля нього сидять. А от тут спрацювали. Тут практично відсіяли половину суддів, громадська рада міжнародних експертів. І от тут ситуація така, якщо ми поміняємо всю систему призначення, функціонування судової влади, ми можемо і інші суди отримати нормальні. Да? Так от, що я, мені здається, коли він запрацює. Я думаю, що до 30 березня ми побачимо, як Петро Олексійович переріже стрічку на двох палках, на яких буде написано антикорупційний суд. Це буде так в четвер-п'ятницю перед виборами. Так. Ви говорили про незворотність покарання. Зараз почалася така масова атака, в тому числі і на вашу команду, на команду Гриценка, щодо там якихось дій, крадіжок, армії і так далі, і тому подібне. Чому воно виникло саме зараз, передвиборчий період часу? І що це таке взагалі? Чи це невідворотність покарання, це все ж таки розрахунки з неугодними? Ну, для мене це очевидно, що це передвиборчі ігри і знищення конкурента. Ще не так давно Гриценко був номер 3, і, очевидно, він був серйозною загрозою і є серйозною загрозою для діючої влади. Тому використовуються всі способи, в тому числі масштабна дискредитаційна кампанія через засоби масової інформації. Хочу сказати, що Гриценко подав до суду на одного з членів блоку Петра Порошенка, Олександра Брагінця, за наклеп, який розповідав, що він десь щось там вкрав і так далі. Гриценко виграв цей суд.
в нього є на руках рішення суду, що це був наклеп і що це є неправда. Але питання в тому, що я зараз відстежую, як створюються такі фейкові акаунти, зареєстровані на якісь анонімні кредитні картки в Черкаській області, в Полтавській області. На них реєструються там ютюби. З цих кредитних карток проплачується реклама в засобах в соціальних мережах. І масово розповсюджується інформація, за якою неможливо навіть відстежити, хто стоїть. І неможливо через суд, через інші способи просто вбити цю рекламу, незважаючи на те, що є рішення суду. Тому, але проблема в тому, що так само немає можливості через інші незалежні засоби масової інформації донести, що це є неправдою. Тому що дуже багато телеканалів працюють на свого власного кандидата. І для них так само Гриценко є просто конкурентом. Ну, дивіться, я можу тут додати, ви кажете, чому так виникло сьогодні? Ні, це ж не сьогодні. Це третій раз. Ну, там ТСК там створювалося. Ні, це третій раз і третій раз під вибори. Ага. Це виникло минулого разу, коли Гриценко йшов на вибори президента. Воно тоді спочатку виплило. І теж все це було на всіх каналах, всі про це кричали. Прийшли вибори, замовкли. Це потім виникло на парламентських виборах. У 2014 році, і це ж знову всі кричали, і на президентських, до речі, парламентських виборах теж кричали, потім все замовкло, і це виникло зараз, сьогодні. Причому воно не має, абсолютно не має правового вирішення якогось цього. Розумієте, в чому тут дикі ситуації? Що маніпулюють прізвищами Гриценка, коли рішення Гриценка не приймав. Я просто, щоб не виглядало, як виправдовуємося, але всі рішення приймаються колегіальним органом, який називається Кабмін. Все відчуження нерухомого майна, рухомого майна, Збройних сил, все відчуження надлишкової техніки, продаж приймається колегіальним рішенням, на якому стоїть підпис Кабінету міністрів, голови Кабінету міністрів, да? Прем'єр-міністра стоїть підпис. Більше того, всі ці рішення візуються всіми міністрами. Там стоїть віза Луценка, там стоїть віза Порошенка, коли він був міністром економіки. Ну, що, колегіальний орган, тоді колегіальна відповідальність. Абсолютно, ну, точно. Або безвідповідальність. Абсолютно точно. Більше того, я витягнув одну постанову, 280-та постанова 2006 року. Вона називається «Про продаж надлишкового майна внутрішніх військ України». Знаєте, там що продавалося? БТРи по 29 тисяч гривень. Автомати по 541 гривня. Я би 180 мільйонів патронів по якійсь смішній ціні. 102 гармати. І все це продавалося, ну, практично це механізована бригада. І продавалося, ви знаєте де? В Криму. З Криму. В 2006 році. А знаєте, чия підпис стоїть і хто подав туди все це? Генеральний прокурор сьогоднішній Юрій Віталійович Луценко. Він тоді був міністром внутрішніх справ. Я просто кажу нешановному, пану Віннику, нешановному, точно нешановному, тому що його використовують просто-напросто, як, вибачте, там, ну, дуже неприємний спосіб, неприродний і неприємний. От, кажу пану Віннику, якщо ти хочеш говорити про те, що там якась ТСК повинна щось розглянути, то військова, воєнна, верніше, організація держави не складається з Збройних сил. Воєнна організація держави, якщо ти не знаєш, то я знаю, я генерал в кінці кінців, складається з всіх збройних формувань України, які були на той час і які є на сьогоднішній день. Збройні сили, внутрішні війська або Національна гвардія сьогодні, прикордонна служба, Служба безпеки України, ДСНС. Оце є воєнна організація держави. І вся вона бере участь в обороні, вся вона бере участь у військових діях і таке інше. Якщо ти хочеш підняти це питання, то давай за відповідальність за, ну, знищення воєнної організації держави. А туди повинен іти Юрій Віталійович Луценко, як міністр внутрішніх справ, який продав купу майна за копійки. Туди повинен іти Петро Олексійович Порошенко, як міністр економіки, який, в принципі, визначав і перевіряв, наскільки це майно продається. І наскільки його доцільно продавати. Мало того, що доцільно продавати, наскільки ціни відповідають. Туди йдуть всі керівники Укроборонпрому. Тому що, зрозумійте правильно, Міністерство оборони не бере участь в продажу. Воно просто передає за остаточною балансовою вартістю зброю Укроборонпрому, Укрспецекспорту, компанії «Прогрес», які можуть ним торгувати на зовнішніх ринках. Все, і вони продають там. Слухайте, ну те, що тут це вже політичні маніпуляції, не бачать тільки сліпий, а не чують тільки глухонімий. Ну, що ж тут казати? Ну, від таких чорних піар-технологій перейдемо до інших. От нещодавно Верховна Рада, там понад 300 голосів проголосувала і за
євроатлантичний курс, за вступ в Євросоюз, що це таке, чому саме зараз, наприклад, чому ми раніше не могли зібратися проголосувати. Це маніпуляція чи то? До чого воно веде? Ну, я можу сказати, що від такого голосування і від зміни в Конституції абсолютно очевидно, я думаю, люди це прекрасно розуміють, якість цієї євроінтеграції, вона не зміниться. І люди не відчують, чи в нас медицина стала європейськішою, чи освіта в школі, чи освіта в університетах, чи захист там якийсь соціальний і так далі. Питання в тому, що для мене очевидно, що для президента це була така передвиборчий трюк для того, щоб збільшити свій рейтинг або свій статус як євроінтегратора великого. Але ми, очевидно, ми голосували за, тому що для нас, зокрема, є розуміння, що з одного боку це популізм, але з іншого боку, це важливий все одно сигнал суспільству дати, що для нас євроінтеграційний курс є незворотнім. Чи є на сьогоднішній день шанси, що це може бути, хтось прийде до влади і розверне, так, розверне цього воза там до Росії і так далі. Я вважаю, що сьогодні такого ризику немає. Чому? Тому що суспільство, понад 60% українців підтримують і європейський курс, і євроатлантичний курс. Але для мене так само справжня інтеграція, вона вимірюється зовсім в інших законах і в зовсім інших ініціативах, які саботує персонально Петро Порошенко і його команда. Я можу навести конкретний приклад. Це прозорість нашого оборонного бюджету. Сьогодні, досі, 5 років після початку війни, ми, як депутати, голосуємо 7 рядочків маленьких з цифрами, куди підуть ці гроші. І саме це дає можливість красти ці гроші. Коли, ви прекрасно знаєте, минулого року один з найбільших розслідувань в країні, «Нью-Йорк Таймс», «Нове время» і так далі, коли гроші виводилися за купівлю танків, БТРів, на кабінети на Кіпрі, якоїсь там лазерної косметології. Через фірми-прокладки просто відмивали гроші. І це сьогодні відбувається. Не 10, не 20 років тому, а сьогодні відбувається. Відповідно до стандартів НАТО, Сполученому Штаті, оборонний бюджет – це 300 сторінок, в якому дуже конкретно розписано, куди ці гроші підуть, на кого підуть, на які бригади, на які військові частини і так далі. І це не дає можливість красти. І з моєї точки зору, саме такі закони свідчили про те, що ми реально стаємо більш пронатівською країною. І, на жаль, це безпосередня відповідальність міністра, який підписував ці проводки грошей на лазерні кабінети, і Порошенка, який просто не хоче це робити, бо це чергова кормушка після того, як в енергетиці вона нібито ми її там прибрали здебільшого, не повністю, бо ще Роттердам Плюс і так далі. Але оборонка досі залишається такою кормушкою, коли навіть депутати не мають доступу до інформації, яким чином витрачаються гроші. Вони прикривають там якусь військову таємницю, воєнну. Дивіться, що я вам хочу сказати. Я просто додам про голосування, про Конституцію. Свята правильно сказала, що це одна чергова там піар-акція президента в передвиборчій кампанії, але є ще два аспекти. Да? Аспект перший – це те, що, в принципі, це є, знаєте, демонстрація політичного вибору і політичної позиції. Тому що, коли голосують 340 депутатів за такі речі, то це показує про те, що вони все-таки Верховна Рада – представницький орган, а депутати представляють, відповідно, громадян України, народ України, а не там окремі партії чи виборчі округи. І тому це говорить про те, що вибір народу України, в принципі, на сьогоднішній день політичний вибір зрозумілий. Але чи це, в принципі, накладає якісь правові наслідки на НАТО і Європейський Союз? Ні, жодних правових наслідків. Ну, тобто не потрібно якоїсь згоди в Конституції, що ми готові туди йти? Абсолютно ні. Абсолютно ні, вона нічого не накладає. Тому, в принципі, для них, для вступу в НАТО і Європейський Союз існують інші правила, процедури, інші стандарти. І от поки ми не дійдемо до цих процедур, стандартів і правил, які записані в керівних документах НАТО і Європейського Союзу, ну, ми можемо писати все, що завгодно в нашій Конституції, все, що завгодно в наших законах, але нічого не буде. А першим номером у всіх цих документах там стоїть не військові стандарти, навіть не військовий бюджет. Там стоїть демократія і верховенство права. Перший розділ. В усіх документах демократія і верховенство права, потім антикорупційна політика і міграція. От і далі, і далі, і далі. А військові питання знаходяться десь в підвалі, там десь п'ятим-сьомим. Тепер до бюджету. Ви кажете про засекреченість. У нас на сьогоднішній день створений дуже цікавий орган, громадський орган, от, де державний, він працює при Міністерстві оборони, це Національна антикорупційна організація НАКО, яка працює при Міністерстві оборони, міжнародна організація, яка, в принципі, контролює, я б не сказав, що там вишукує корупційні, а вона просто контролює процедури,
і стандарти, які відбуваються при закупівлях, при певних там діях в Міністерстві оборони, для того, щоб виявити їхні можливі корупційні там ризики. Так от, щодо бюджету. Якщо загальна, ну, загальна така, скажімо, цифра бюджету країн НАТО, що засекречується, як правило, на більше 4% оборонного бюджету країн НАТО, на більше 4%. Причому це видатки на операційні витрати спеціальних сил і спеціальних операцій. На операційні витрати. Навіть не на орган цей, а на операційні витрати. Розумієте? Спеціальних сил і спеціальних операцій, то в нас навпаки. У нас 4% показує народним депутатам. 7% в нас відкрито, все інше закрита, закрита частина оборонного бюджету. От вам різниця, от вам стандарти, от вам процедури, от вам всі правила, які, про які ми можемо говорити. Тобто, поки в нас не будуть отакої талмуду в 300 сторінок про те, що таке оборонний бюджет, і ми не будемо бачити, скільки йде коштів на кожного солдата, тому що є ще спеціальні бюлетені, які випускаються в країнах НАТО, зелена, біла книга військової політики, де, в принципі, розписуються напрямки цієї державної політики, напрямки змін цієї політики. Там розраховуються практично бюджети на роки вперед, скільки буде потрачено там доларів, євро, я не знаю, єн, юані і все інше на кожного солдата. Розумієте? Виходячи з можливості держави. Ми нічого не будемо говорити про НАТО, ми можемо забути. От і все. Секрети виборчої кампанії Анатолія Степановича Гриценка. Ну там хтось ходить, якісь там тисячі носить. Хтось ще щось робить, хтось по телевізору не виходить з телевізору, скажімо так, національних каналів. Яким чином ви хочете донести от ту вашу меседж, що чесних більше? Секрети виборчої кампанії Анатолія Гриценка? Сильна, потужна, красива і чесна команда. Так, ми, до речі, у нас був Іван Апаршин теж, дуже цікаве було спілкування з ним. Сильна, чесна команда. Сьогодні, наприклад, Микола Катеринчук, абсолютно в іншому місті працює, да? Я не пам'ятаю, він, по-моєму, десь на півдні. Єгор Фірсов, 19-20, працює в Краматорську і в Северодонецьку. Ми сьогодні працюємо тут. Анатолій Степанович сьогодні працює в Тернополі і Чернівцях. Розумієте, от вам і там успіх команди. Тому що, в принципі, команда не сидить синя в телевізорі або щось, а безпосередньо працює, іде до людей і безпосередньо працюємо з людьми. Я сподіваюся, що команду вдасться ще розширити. Я точно сподіваюся на те, що я сказав в телевізор, воно відбудеться. На початку нашої програми воно відбудеться. Я дуже на це вірю, дуже сподіваюся, тому що я, в принципі, знаю на сьогоднішній день, вже як керівник, да, цієї виборчої кампанії, я просто знаю, що наші виборчі кампанії, вони складаються на сьогоднішній день, перейшли в змагання фінансових і медійних ресурсів. Якщо ми будемо розпорошувати наші можливості, медійні, фінансові і людські, а в нас єдиною перевагою демократичних сил є тільки людський ресурс. Тільки людський ресурс. Це хороші, чесні, красиві, молоді, завзяті, не дуже молоді, але все одно завзяті люди, які можуть тут виступати. То ми нічого не зробимо. Тому я дуже сподіваюся, що це об'єднання відбудеться. Можу додати про секрет. Знаєте, все, що працює в багатьох інших кандидатів, типу чорної кампанії, підкуп виборців, створення мережі платних агітаторів, що, до речі, незаконно, і вашим глядачам можу сказати, якщо ви берете в цьому участь, вас може переслідувати кримінальна, в тому числі, відповідальність за це. Ми собі цього не можемо і не хочемо дозволяти. Чому? Тому що нам це спрацює якраз в мінус. І наша єдина можливість відрізнятися – це просто діяти відповідно до закону і відповідно до совісті. Не використовувати чорні технології, не використовувати підкуп виборців, використовувати винятково там фонд штабу для плати за ті статті, які дозволені виборчим законом. Як тільки ми десь оступимося, я переконана, що ви перші запитаєте нас і скажете – Гриценко нічим не відрізняється. Тому це наш єдиний спосіб вигравати ці вибори. Війна рейтингів. Тобто включаєш один канал, там лідер один. Включаєш другий канал, перемикаєш, там лідер другий. Перемикаєш третій канал, там лідер третій. Анатолія Степановича теж там хтось ставить третім, хтось ставить четвертим, хтось ставить п'ятим і так далі. Тобто от це от той механізм. Ну дивіться. Чи проводили свою соціологію? Не знаєте, так, вона скоро буде. Точно, у нас скоро буде, до кінця того тижня ми будемо мати і свої власні соціології, ми теж будемо всім показувати, які ми високі, красиві, кучеряві.
От, але суть що? Суть в тому, що рейтинги це дуже умовна штучка. Да? Якщо ви згадаєте просто минулі парламентські вибори, за місяць до виборів давали рейтинг 5% Народному фронту, що вони взагалі отримують 5% проходження в парламент. А Народний фронт виграв вибори. Так. І 30% було у БПП, а вони програли ці вибори. Тому я кажу, що все це дуже умовно. Все це залежить від мобілізації виборця, від розуміння виборця в останній момент, а все ж таки кому довірити країну, а як, в принципі, буде мій вибір, буде які наслідки. Це сьогодні можна поговорити і про те, що наплакались, будемо сміятися наступні 5 років. Не хочемо деградації, хочемо експерименту. Можна все, що завгодно говорити. І люди мають на це право, я їх підтримую абсолютно точно. Але коли підходить цей вибір, тоді у багатьох людей стає точно таке розуміння, да? От що я хочу зробити. Я хочу, в принципі, змінити країну, я хочу отримати нормальну демократичну країну або ні. Я хочу звернутися до наших глядачів. Знаєте, якщо ви хочете змін, то треба голосувати за інших. Якщо ви голосуєте за тих, що вже були, ви точно не хочете змін. Ви точно хочете так, як це було. Ви хочете залишити собі те ж саме болото, в якому зараз живемо. Тому я вам точно кажу так, що інше – це шанс, а старі – це без шансу. От хочете – дайте собі шанс, не хочете – не давайте. Я можу тільки підтримати і ще додати. От вважаю, що українська політика, напевно, як жодна політика в Європі, надзвичайно динамічна. І за кілька тижнів може змінитися все, стати з ніг на голову. Це раз. Друге, я бачу, що сьогодні дуже багато людей ще досі не визначилося. Це третина виборців ще не зробила цей вибір. Тому я вважаю, що сьогодні якраз те, що ми працюємо в регіонах, це спосіб піти до людей і сказати, наша команда спроможна вирішити два головних питання, за які ви сьогодні хочете бачити рішення. Перше – це безпека, а друге – це боротьба з корупцією. Тому я вірю, що за цих І останнє, перепрошую, третя річ – це об'єднання. З моєї точки зору, воно може додати зовсім іншої динаміки цьому передвиборчому процесу, може зламати взагалі всі рейтинги, і я на це дуже сподіваюся. Ну і наостанок, якщо Гриценко стає президентом, ваші дії як команди. Ну і якщо не вдасться, тобто там, не знаю, після другого туру там не добере декілька відсотків голосів, тобто ваші дії там на парламентські вибори і все решта. Ну і там працювати. Розумієте? Тільки там працювати з однієї позиції, а буде працювати дуже важко, дуже тяжко, дуже там, я б сказав би, там 24/7 і 365 днів, розумієте, працювати. Тому що по великому рахунку, сьогоднішній день посада президента – це не там якесь трон чи крісло, от, і не корона на голові, а це розпечена пательня, да, і терновий вінець. Це точно, там треба приїхати як на розпечений пательні і крутитися дуже серйозно. І точно так же крутитися команді. Але це ж не команда президента, Чумак, Заліщук, навіть Апашин. Це ж не команда президента. Команда президента – це 50 тисяч людей, які потрібно зібрати по всій країні для того, щоб запустити зміни. Розумієте? Оце команда президента. А президент сам, він просто-напросто як спусковий гачок, як тригер такий, раз і запустив ці зміни, і вони пішли. А все потім вже працює команда. Так от зібрати таку команду, її відбудувати, її запустити, її відсіяти, пересіяти, перемити, для того, щоб там в тій команді точно було чесно і більше, причому абсолютна більшість, і от тоді можливі зміни. Парламентський вибір. Все-таки скажу про президента. Я дуже сподіваюся, що першими рішеннями буде звільнення Сімочки, який проросійського нашого розвідника в зовнішній розвідці, абсолютно. Димчини Служби безпеки України, який є такою репресивною машиною по відношенню до дуже багатьох бізнесменів в цій країні. Оце це президента юрисдикція. Я дуже сподіваюся на ці рішення від Гриценка. Друге, парламентські вибори, ви абсолютно праві. Президент сам по собі це важливо, але йому потрібна підтримка, безумовно, це політична сила в парламенті. І треба працювати на те, щоб зібрати коаліцію людей, коаліцію сил, для того, щоб мати прореформістську і антикорупційну коаліцію в парламенті. Дякую. Дуже приємно. Навзаєм. Хороша динамічна програма. Ну, я теж так думаю, що на троїх тут воно виглядає цікавіше, динамічніше. Ваше здоров'я. Взагалі, в Україні
Це один з найцікавіших, напевно, політичних таких. Ні, однозначно вам вдалося зібрати команду досить цікаву. Я, зокрема, із Миколою Катеринчуком мав досвід спілкування. Особисто він мене колись навіть презентував. Задоволення.